А тепер дуже проста страва і дуже смачна страва, якщо її правильно приготувати. Страва, яка готується головним чином з оливи. Alors, laissons commencer avec le tapenade. Qu'est-ce que c'est et comment ça fait? Alors, la tapenade se fait toujours avec des olives. Tapenade, так називається ця страва, він готується головним чином з оливи. Ensuite, on va rajouter des capres. Туди додаються лише трохи каперсів. Et des anchois. І кілька анчоусів. Маленьких отаких от, трохи маленьких рибок, дуже нагадує нашу кільку. Ну, щось на зразок. Принаймні, можна спробувати кількою замінити, якщо анчоусів нема. Alors, laissons le faire. Voilà. Donc ensuite, il faut mélanger tous les ingrédients. Mm-hmm. Laissez-moi faire. Bien sûr. Bon. Ось така ступа велетенська. Je mise tout ça dedans. Voilà. Висипаємо все це в ступку. Раз. Трохи каперсів. Знов-таки в цю ступку. Два. Три-чотири маленькі рибки, які теж докидаються туди. Для 100 грамів оливок приблизно 10 грамів каперсів і приблизно 3-4 рибки. Все. Далі ви берете ступку, ви берете жорсткий пестик і починаєте все це пестити. Перетирати ретельно в цій чудовій ступці. Пам'ятайте, що солі додавати не треба, тому що скрізь у цих продуктах сіль вже є. Вона є в оливах, вона є в анчоусах і вона є в каперсах. Тому обходьтеся без солі. І коли ви розтерли приблизно до половини, таку вже маєте трохи однорідну масу, додайте трохи оливової олії. Ось приблизно. А сей? Готовий тапенад. У Франції, в Прованці його використовують як аперитив. Вам подають на стіл. Ось цю суміш намазуємо на хліб. Тін. І ось тепер можна його скуштувати. Я завжди говорив, що те, що є найпростіше, воно ж є і найсмачніше. Якщо ви зробите 200 грамів цього тапенаду, ви не залишите на тарілці нічого. І дай Боже, щоб вам після цього захотілося їсти ще щось. Надзвичайно смачно.